На трьох одеських пляжах не варто купатись. Там зафіксували перевищення рівня кишкової палички. Мова йде про пляжі в Аркадії, на Ланжероні та 10-й станції Великого фонтану. Також спеціалісти перевірили і питну воду. Показники в межах норми. Нагадаю, офіційно для купання в Одесі відкритий лише один пляж – це Калетон. Митницю звинуватили у зриві контейнерного сервісу в Одеському порті. Про це заявили в Асоціації міжнародних експедиторів. Там кажуть, оператор МСЦ скасував судозахід через безпідставні перевірки вантажів та затягування митного оформлення. У результаті вантаж блокується на невизначений термін та стає дорожчим на 2-3 тисячі доларів через додаткові витрати зі зберігання. Експедитори кажуть, робота митниці ставить під загрозу запуск регулярного контейнерного сервісу до портів Великої Одеси. Водночас на самій митниці такі заяви спростовують. Там кажуть, що сам оператор не подав контейнери до митного оформлення. Крім того, на сайті оператора МСЦ немає інформації про скасування заходу суден. У митниці кажуть, його лише перенесли на іншу дату. Фактично, ми навіть оформлювали контейнери, які подані для оформлення швидше, ніж це передбачено законодавством. Об'єктивно змінили графік. Чому? Тому що немає об'єму експорту. Достатнього для того, щоб це було економічно обґрунтовано. А чому немає достатнього об'єму експорту? Тому що для того, щоб отримати документи для експорту, необхідно, по-перше, отримати деякі ліцензії для того, щоб бути впевненим в тому, що в тебе не буде проблем з митницею. Тобто є перелік документів, які необхідно подати. Якщо їх немає, то ти її не можеш подавати. Ну, тобто ти розумієш, який буде результат. До речі, жодної відмови на це судно не було від митниці. Тобто жодної картки відмови не було заповнено. Що свідчить про те, що ми зацікавлені і хочемо в тому, щоб, того, щоб це було заповнено. Вантажівка масою понад 24 тонни і з 1 липня забороняється їздити по дорогах Одеської області з 10 ранку до 8 вечора. Обмеження не стосуються спецтранспорту та тих, хто перевозять продукцію, яка швидко псується, товари для оборони або подвійного призначення. Також заборона не поширюється на водіїв, які перевозять пасажирів і заздалегідь зареєструвалися у Єчерзі. У комендантську годину можна буде їздити лише за перепустками. Їх оформлює обласна військова адміністрація. Обмеження не застосовується до транспортних засобів спеціалізованого призначення та транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, вантажів, пов'язаних із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів, товарів подвійного призначення та або майна, що використовується для потреб оборони, гуманітарної допомоги та людей. Дозволяється також пересування в'їзд-виїзд транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів, за умови, що водій вантажного автомобіля, користувач електронної системи, має заброньоване місце в черзі очікування для перетину державного кордону України для автомобільного сполучення засобами електронної системи «Є черга». Врізався в стовп, аби не збити людей. Ввечері 26 червня водій легковика «Додж» не помітив пішоходів на переході, бо вулиці були не освітлені, а світлофор не працював. Усе через відключення електроенергії, розповів керманич іномарки. В автівці на момент ДТП було п'ятеро. Сам водій, дві жінки та двоє підлітків. Усіх пасажирів госпіталізували, а от шофер дивом не постраждав. СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ, який готував удари по ППО на Запоріжжі. За даними слідства, підозрюваний відстежував основні маршрути руху та орієнтовну кількість військової техніки ЗСУ, що рухалась у напрямку передової. Російські військові планували використати цю інформацію для здійснення ракетно-дронових ударів по регіону, а також для підготовки бойових операцій на запорізькому напрямку. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
За 300 тисяч євро 24 ухилянти хотіли втекти з України до Молдови. З кожного за перетин кордону організатори просили по 12 тисяч євро. Прикордонники кажуть, все частіше ухилянтів намагаються переправляти великими групами, як у цьому випадку. Проте поки безуспішно. Це вже вдруге за тиждень охоронці кордону затримують великі групи втікачів. Ухилянтам загрожує адміністративна відповідальність, а от організаторам каналів втечі вже кримінальна. В Одесі затримали 7 блогерів, яких СБУ звинувачує у зриві мобілізації. Крім того, підозрювані поширювали координати блокпостів та маршрути переміщення мобільних груп місцевих військкоматів. Серед затриманих – подружжя одеситів та ще один містянин, які зливали локації ЗСУ до проросійського телеграм-каналу із загальною аудиторією понад 200 тисяч користувачів. За даними СБУ, цей інтернет-ресурс адмініструють представники ФСБ. Також затримано 4 мешканців Одеси, які публікували пости про переміщення ТЦК. Усім підозрюваним загрожує до 8 років тюрми. Побив стареньку і вкрав її майно. Правоохоронці затримали 39-річного одесита. Чоловік 2 роки орендував у літньої жінки кімнату. Дізнавшись, де вона ховає гроші, вирішив їх привласнити. Для цього він спровокував конфлікт із старенькою, в ході якого сильно її побив та забрав телефон, 5 тисяч гривень, $450 та 100 євро. Після цього грабіжник втік в інше місто. Старенька пролежала на місці побиття кілька годин, поки її не виявили сусіди. Вони викликали швидку та поліцію. Лікарі госпіталізували бабусю із черепно-мозковою травмою, забоями та переламами. Нині 77-річна жінка в комі. Нападника ж затримали. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Мільйонні зловживання на бронежилетах. Посадовцю «Укренерго» повідомили про підозру. Слідчі встановили, що на початку вторгнення посадовець пролобіював закупівлю за кошти компанії бронежилетів за значно завищеними цінами. Через це підприємству-постачальнику надлишково сплачено понад 8 мільйонів гривень. Сьогодні вказані особи повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні триває. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину. З 2027 року школярі будуть вчитись 12 років. 10, 11 та 12 класи розділять на академічні та професійні. Наразі ми зібрали опрацьовані матеріали від кожної громади і сформована перспективна мережа, спроможна мережа академічних та професійних ліцеїв, яка налічує 249 одиниць, 214 – це база закладів загальносередньої освіти, які в перспективі, можливо, стануть академічними ліцеями, та 35 закладів професійної та фахової передвищої освіти, які в подальшому будуть професійними ліцеями. Тож основна мета реформи – це забезпечення якісних освітніх послуг. Наразі перед провадженням реформи маємо, звичайно, і виклики, з якими ми стикаємося, і які разом потрібно буде подолати спільно, завдячуючи там місцевому, обласному та державному рівні. Це і відсутність доріг, це бездоріжжя, це віддаленість населених пунктів один від одного. Як наслідок, необхідно буде продумувати варіанти будівництва пансіонів або реконструкції гуртожитків, які є на території громад. В цілому планується створення 2 напрямків закладів освіти. Це академічні ліцеї. Держава орієнтує нас сьогодні, що їх буде десь орієнтовно половина, так, від потреби, ну, власне кажучи, половина дітей піде вчитися в академічні ліцеї, половина в професійні коледжі. Власне, сьогодні дуже важлива роль саме професійної освіти, тому що відбудувати країну дуже важко, не маючи фахівців робітничих професій, величезний попит на ринку праці, тому особлива увага буде приділена і професійній освіті. Головна ідея у тому, щоб діти самі обирали, які предмети їм потрібні для майбутнього. Академічні класи будуть орієнтовані на подальше навчання у вишах. А ось професійні класи будуть орієнтовані для опанування технічних професій, які у тому числі будуть потрібні для відбудови України. Перші результати реформи можна буде оцінити через 10 років, кажуть експерти. Ми насправді не додаємо 12-й рік, а ми додаємо 10-й клас.
тому що учень навчається в різних школах. І як прийнято? Якщо добрий вчитель, я люблю цей предмет, я маю до нього талант. А якщо вчитель не добрий, я вже не люблю цей предмет, я вже не хочу в цьому напрямку розвиватися. Тому вибудовується ця мережа закладів, які мають бути очевидно добрими. І ти за цей 10 клас маєш дійсно пізнати, до чого ти найкраще надаєшся. А вже в 12 класі там 70% йде вибору, який залежить від профілю. Причому профіль ми можемо вибирати як з основними певними предметами, де є більше, як поглиблене вивчення, де є більша кількість годин, так само і спеціальними курсами, які також розвивають той напрямок. Сама система і оця багатопредметність безглузда, вона дітей виштовхує з цієї доброчесності. Тому що тобі нереально з тих там 15 предметів все там мати там на 12 і так далі. Тому от вибудовується школа, перше, що вона дійсно буде доброчесною, що ти будеш займатися тим, що ти треба, і найкраще можеш розвинути свій талант. Оце для цього ми робимо профільну школу. Діти допомагали чоловікам подолати тису. Прикордонники зупинили 4 чоловіків, які хотіли незаконно потрапити до Угорщини, ще 3 намагались дістатись Румунії. Вартість подорожі складала від 8 до 10 тисяч доларів з кожного. Одну із груп ухилянтів з гумовими човнами до кордону супроводжували неповнолітні. Прикордонники вже повідомили про це їхніх батьків та поліцію, а щодо решти затриманих склали адмінпротоколи. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.